Дорогі наші слухачі і слухачки, ми з приємністю хочемо сказати, що цього року шалені авторки знову висунені на премію «Слушно», і це для нас надзвичайно приємно. І ми просимо вас проголосувати за наш проект, за шалені авторки. Для цього потрібно знайти премію, сайт премії «Слушно», який є частиною сайту «Мегаго», і там в розділі «Про культуру і мистецтво» проголосувати за шалені авторки. Це можна зробити до 15 вересня.